Миколі Сливоцькому 38 років, з них 15 провів за ґратами. Засуджений Вознесенським районним судом до довічного ув'язнення за подвійне вбивство. Це рішення оскаржує в апеляційному суді. Добиваюсь справедливого суду, і щоб перерозглянули справу і виправдали, оскільки я не скоював, а сидіти просто за когось – ні. Спочатку адвокат Олег Веремієнко спробував звернутися з проханням відводу суддів, але рішення не задовольнили. Під час слухання адвокат апелював до незаконності складу суддів та до порушення права на захист. Стаття, як ви бачите, два вбивства інкримінується і розбійний напад, то однозначно цій особі повинен був наданий захисник. І секретар, і суддя районного суддя Голубовича повинен був набрати телефон, і сказати адвокат, приїдьте на суд, ніхто не звернув, не викликав, все. Із захистом не погодився прокурор Борис Телечкан. Я вважаю, що рішення суду Вознесенського міськрайонного належним чином мотивовано і ґрунтується на вимогу закону. А тому підстави для задоволення апеляційної скарги засудженого відсутні. Після наради суд постановив частково задовільнити апеляційну скаргу. Ухвалу Вознесенського міськрайонного суду Миколаївської області від 30 січня 2019 року про відмову у відкритті за заявою засудженого Сливоцького про перегляд вироку апеляційного суду Миколаївської області від 21 червня 2004 року за новими обставинами скасувати та призначити новий розгляд у суді першої інстанції. Ухвала апеляційного суду набирає законну силу з моменту її проголошення і оскарження в касаційному порядку не підлягає. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.